Друзі, п'ятий раунд шоу «Діти проти зірок» – це раунд Вікторина. Ще один командний раунд «On Balance Board». На нього по черзі будуть виходити обидві команди. Ви будете там балансуватися. І після того я буду ставити вам запитання, на кожне з яких є три варіанти відповіді. Ваша справа – балансуючи, давати правильні відповіді на мої запитання. Переможе, відповідно, та команда, яка дасть більше правильних відповідей. Відповідає на мої запитання тільки той, в кого в цей момент в руках акваріум. Першими закликаю на балансборд команду «Зірок». You really? Ой-ой-ой. Баланс, да? Так, а ти… Все, вставайте. Становись сначала, ты. Я, да. Да. Сразу спиной. Ну, давай так вот. Не-не-не, да, вот в эту зону, я так понимаю, да? Без разницы. Ну, давай, давай. Давай, Шумко. Эктор. Ти впевнений, що ти все робиш правильно? Не знаю. Ну, як хочеш. Так. І Юджин, тепер ти. Ой, блін, зараз не перевешу. Тихо-тихо, ми можемо. Джентльмени, так. О, власне, в чому й справа, що треба саме балансувати, а не просто впертися балансбордом в підлогу. Ага, хорошо. Так, а ну, да. Будеш передавати Жека, вот так. Жені. Ага. Давай. Нагадую вам, що раунд для кожної команди триває 60 секунд. Якщо ви готові, я починаю. Час пішов. Шиммер і Шайн – це мультяшні джини, феї, русалки. Джини. Правильно. Коли батьки сваряться, вони мовою дітей агряться, лойсають, стримлять. Агряться. Правильно. Lil Pump – це американський репер, відома захисниця природи, сучасний стиль одягу. Ребята, ти знаєш? Та ти відповідаєш. Перше, друге, третє. Один. Правильно. Давай. Домівка ляльки Кьюпіс. Гарбуз, полуничка, гороховий стручок. Гарбуз. Ні, гороховий стручок. У кастингу якого шоу брала участь Джері Хейл? X-Factor, Україна має талант, фабрика зірок. X-Factor. Правильно. Комп'ютерна гра, в якій весь світ складається з кубів. Майнкрафт, Варкрафт, Пекмен. Майнкрафт. Правильно. Хто є вчителькою свинки Пепи? Зебра, газель, кролиця. Зебра. Газель. Твої... У кого більше... Все. Час вичерпано. Не переймайтесь, осторожно. Не переживайте, ви були великі молодці. Вова, не сходь, бо вони зараз вилетять. Все, я акуратненько. Із цього шоу, із цієї студії. Женя, молодець. Ні-ні-ні, пити водичку не треба. Це як кішечка, ти знаєш? Лапкою. Гаразд, повертайся на свої місця, результат доволі непоганий. Ви старалися, ви молодці. Діти, чому ви ще сидите? Я чекаю вас на балансборді. Давайте, хто перший, я? Давай я. Давайте я. Ви він. Давайте він. А ти останній. Я думаю, що неважливо, в якій послідовності ви будете виходити. Головне, щоб ви не поперекидалися. А мені кажуть, що я боюся. Варварчик, нічого не боїмося. Так, а тепер, джентльмени і леді, треба все-таки балансувати. Пропоную трошки вперед. Зміщуватися. Вперед. Варварочка, це дуже гарні ультразвуки. Здається, нарешті ви знайшли баланс. Ілля, будь ласка, це вам. Далі ви будете передавати Варварі. Я ставлю вам запитання з дорослого життя, так як я ставив запитання з дитячого дорослим. 60 секунд, час пішов. Якщо татові на нову машину гроші дав банк, то тато взяв її в аудит, в аутлет, у кредит. Кредит. Правильно. Друшлаком користується в спортзалі, на кухні, в гаражі. На кухні. Правильно. Кількість води, яку витрачає сім'я за місяць, вимірюється в кубах, кулях, циліндрах. В кубах. Правильно. Яка тканина штучна? Льон, бавовна, поліестер. Поліестер? Правильно. Аби квіти довше простояли, у воду додають соєвий соус, цукор, чорний перець. Цукор. Правильно. Лікар, до якого дорослі йдуть, якщо починають лисіти? Подолог, уролог, трихолог. Трихолог. Правильно. Напій дюшес має аромат груші, дині, малини. Груші. Правильно. Мама користується брашингом, коли робить зачіску, салат, спортивні вправи. Спортивні вправи. Ні, зачіску. Скільки кораблів може розмістити на полі гравець класичний морський бій? 10, 12, 14. 12. Ні, 10. Що бабуся не буде використовувати, готуючи шарлотку? Цукор, яблука, гірчицю. Цукор. Все пізно. Мініки від Бащинського.
але здавалося б, ви людина, яка тямить на куховарстві, мали би з заплющеними очима дати відповідь на це запитання, Ілля. Тим не менше, результат так само доволі непоганий. Я не знаю, який саме. Будь ласка, нікуди хто не йде. Шикуйтесь! Мегамозок вміє рахувати до 10, і зараз ці знання і ці вміння мегамозку навіть дуже згодяться. Чекаємо вас у студії. Як ви бачите, рибка в нас роботизована, аби ніхто не хвилювався за її життя. Ми дбаємо про кожну живу істоту, як і наш спонсор показу. Торгова марка Frosh. Чистота планети залежить від кожного з нас. Чоловіча зіркова команда збалансувалася, не агрилася. І, на жаль, хлопці забули, що Газель є вчителькою свинки Попи. Команда дітей, можу констатувати одне. 7-5 на користь команди дітей. Перемога в цьому раунді дітей! А разом з перемогою третя блискавка часу! Ще буде больно.